Є знижки представляють! Незламні знижки на Орасепт спрей. 15% в аптеках подорожник, вам та Ощадки. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Є знижки представляють! Незламні знижки на псилобальзам гель. 15% в аптеках подорожник, вам та Ощадки. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Ти часто сваришся, от скажи чесно? Регулярно. Але кажуть, що це можна робити з користю. Є ще, мені дуже подобається такий вислів: якщо у вашому житті немає конфліктів, то перевірте, чи у вас є пульс, наскільки вижива людина. Так, це цитата, як бачите, американського психолога, соціолога Чарльза Ліксона. Так, ну а ще автора відомого бестселера «Конфлікт. 7 кроків до миру». Не буває стосунків, у яких насправді немає конфліктів. Але за статистикою, понад половина непорозумінь, на жаль, не закінчується тим, що люди можуть вирішити цю конфліктну ситуацію. Отже, як правильно, екологічно, зрозуміло сваритися, нам буде допомагати розбиратися Аня Кушнарук. Дивіться. Анна Кушнерук, психоаналітик, докторка філософії, дружина, мама. 41 рік. З них понад 20 практикує прикладний психоаналіз. Рятує стосунки та допомагає розібратися у собі. Точно знає, як почати жити тут і зараз. Анечка, раді вас вітати. Любимо зустрічатися з вами наживо, обійматися, відчувати вашу енергію, але вона така потужна, що ми і через екрани її теж відчуємо. Раді вас бачити. Рада бачити вас, любимі. Отже, за соцопитуваннями, невирішені конфлікти – найпоширеніша причина для розірвання якраз стосунків. Тобто тривалість будь-яких стосунків залежить від того, як ми вирішуємо наші сімейні непорозуміння. Правильно? Абсолютно правильно. Річ у тім, що без конфліктів жити неможливо. Це насправді підтвердження і про пульс є. Але якщо без жартів говорити, дивіться, конфлікт – це наша можливість постійно дискутувати, обговорювати, знаходжувати ставлення, знаходитись один в одному і в полі один одному. Тому не потрібно шукати життя без конфліктів. Потрібно працювати над стосунками, в яких можна буде говорити відверто на складні теми, але продовжувати один одного поважати, цінувати, любити. Я би хотіла сьогодні розповісти про те, що категорично не варто робити, власне, і про те, як варто в конфліктних ситуаціях один одного підтримувати. Анечка, ну а ще зовсім недавно почула інформацію про те, що американські вчені стверджують, що начебто лайка, гнів і сварка, вони подовжують життя сімейних пар. То якби з урахуванням цієї інформації можна сказати, що лайка сім'ї іде на користь, чи це просто вже приплетені якісь дослідження? Ні, я правда думаю, що лайка може бути на користь, але лайка має бути щирою. Щирою від людини, яка усвідомлює, що відбувається. Бо якщо я іншого використовую для того, щоб відігравати старе, звинувачувати у всіх своїх негараздах, принижувати, компрометувати, робити будь-що, використовуючи цю людину, аби скинути зайві свої емоції. Оце буде некорисно. А от якщо я така італійка в лапках, українка, яка може собі дозволити бути максимально щирою, але все ж таки пам'ятати себе, свою культуру, це безумовно може бути на користь. Тим, як розбиратися з корисними лайками, почнемо з некорисних. Який конфлікт, в принципі, не принесе жодної нам користі? Там, де є, вибачте, тупий викид емоцій. Там, де я просто скидаю агресію. Там, де я починаю звинувачувати іншу людину в будь-чому, що відбувається зі мною. Тобто займаю позицію недорослої людини. Я починаю казати, це все завжди, через тебе, тільки так, і по-іншому бути не може. Там, де я буквально анулюю все хороше і все важливе, що було між нами. Там, де я маніпулюю. Насправді, да? Тобто я там прикидаюсь, або я спотворюю факти, або я роблю щось, щоб змусити вас почувати себе гірше. Оці штуки в конфліктах не можна використовувати, тому що це дитяча, хвороблива, абсолютно патогенна поведінка. Ми маємо всі над собою працювати дуже сильно, аби так більше не робити. Бо ми всі схильні до того, щоб мучити тих, на кого ми ображені.
Так, це правда, але, знаєте, бувають і такі ситуації, коли ти, в тебе опускаються руки. Ну, наприклад, в конфліктах між чоловіком і дружиною жінка зазвичай висловлює свої емоції, говорить про проблему емоційно, вона відверта, вона озвучує ці проблеми, а у відповідь може почути: «О, знову починається», або, наприклад, «Краще я піду погуляю з собаками», або «Ну, скільки можна?» І ти думаєш, ну як вирішити, Саша, хіба не так? Валь, ти знову починається. Ну, в цих ситуаціях жінка хоче вирішити конфлікт, проговорити його, і це не сварка, це розмова для того, щоб, ну, знайти вихід. А інша сторона, наприклад, не готова до цього. Що тоді робити? Дивіться, я маю як психолог попередити про те, що коли чоловік починає уникати, окрім того, що дуже на нього сердишся і хочеться там трошки за горло потримати, але дивіться, більшість чоловіків уникає відкритого конфлікту, бо для них це небезпечно. Вони бояться проявити свою агресію. Я думаю, що якщо я піду, то я тобі нічого не зроблю. Я думаю, якщо я піду, то воно якось там стерпиться, змириться, якось пройде. Я думаю, що якщо я буду уникати, то я не скажу тобі того, з чим потім нам важко буде жити. Більшість чоловіків, на жаль, це некоректно, але це вихід внутрішній для людини, яка не може більше терпіти. Отой голос, оті психі, оті сльози, отой стан, в якому він почуває себе абсолютно безпорадним, адже він не може це регулювати. Чоловіків ми тут маємо зрозуміти, але в той самий час, що відчуває жінка? Я краще погуляю з собаками, ніж з собою побуду. Ну, да, аналогія просто вбивча. Я сама люблю собак, але не настільки, щоб прямо от порівнювати розмову з коханою людиною з прогулянкою собакою. Але дивіться, всі ці штуки, де я уникаю, я борюся і за себе, і за наші стосунки. Жінка бореться проговоренням, розмовою і близькістю. Чоловік тим, що він дистанціює себе небезпечного, який сердиться від дружини, з якою він насправді хоче продовження відносин. Про пихтєнса, от трошки, знаєте, щоб дим, пар вийшов з вух і з носа, це нормально. Але потрібно сказати, я не вивожу, мене розпирає, мені треба 5 хвилин, я поп'ю води, я хочу з тобою договорити. Але зараз я надто сердитий. Тобто, це важливо. Тобто, коли чоловік іде покурити, погуляти з собакою, або каже, скільки можна, це він просто хоче трішки заспокоїтись? Ну, або заспокоїтися, або показати, що ти ніхто, ніщо, тебе немає, я навіть не буду тебе інформувати, що мене тут нема. Да? Але ми всі, коли сердиті, ми любимо гидотні речі. Якщо ви реально хочете заспокоїтись, то не забувайте, звідки ви йдете. Я пішов покурити, скажіть, да, я повернусь за 5 хвилин, щоб жінка там не думала, що він, ну, десь інде подівся. Да? Або навпаки, да, що я зараз вийду, прийду, зацілую. Або вийду, прийду і приб'ю. Да? Тільки це так не прогроза, а якщо це сімейний діалог таким чином будується. Потрібно будувати зв'язки навіть у конфлікті. Бо якщо ми уражені, якщо ми принижені, друзі, ну не буде краще, якщо ми будемо продовжувати цю штуку тривало годинами. Це просто, знаєте, Ань, для мене все одно це, я шукаю якось, я була в таких ситуаціях, і я намагалася якось змінити емоційний тон і повертатися до цієї розмови, але вже з іншими фарбами і трішки, як то кажучи, на м'яких лапках. Але це складно постійно шукати оці м'які лапки, стежки і підхіди. Ти весь час думаєш, а чого я маю постійно шукати ці шляхи для вирішення конфлікту? Чому в цьому не зацікавлена інша сторона? Як тут почати не обростати цією агресією? Ніяк, тому що якщо насправді весь час в конфлікті лише одна сторона займає позицію примирення, то інша принаймні має визнати і в мирний момент, в мирний час, де можна виявляти повагу, сказати, що слухай, я дуже ціную, що ти настільки мудріша, сильніша, добріша, лагідніша, або там навпаки, це при чоловіка може бути, що ти йдеш на примирення. Я це роблю погано, але я потім тобі хочу віддячити за те, що ти таким чином мене поважаєш і борешся за наші стосунки. Я буду обережніше до тебе. Бо якщо людина весь час на м'яких лапах, і в сім'ї будується історія того, що весь час приходить миритися той, хто нібито мудріший, ви розумієте, там не буде сатисфакції. Потрібне визнання, щоб людина, яка приходить не першою, щоб вона принаймні сказала, що вона почала працювати над тим, щоб інший раз збудувати цей місток, визнати цінність людини, яка так багато років йде на компроміс або йде на примирення своїм шляхом. Бувають сварки, з яких дуже важко виходити, і не хочеться виходити, бо хочеться провчити, хочеться напакостіть, хочеться зробити якусь жахливу штуку, і все. Аня, а можна таких більш конкретних практичних порад? Давай. Як все-таки сваритися правильно? Ну давайте категорично ніколи не тікаємо, не вибігаємо, не йдемо так, щоб нас починали шукати.
Всі хочуть вийти з нестерпного простору, ляпнути дверима, да, і показати, наскільки там все зло. Але тікати так, щоб шукали, це маніпуляція. Не ігнорувати. Якщо людина до нас говорить, не потрібно робити вигляд, що вона прозора і скляна. Не ображаємо, не обзиваємо людину жахливими словами. Не парадюємо, тому що це де-де-де, як ти так сказав, це дуже неприємно і дуже не по-дорослому. Не знецінюємо, що ти ніколи, завжди, там, чому, і все це не працює. Не погрожуємо помстою, не принижуємо матеріально, не забираємо гроші, не крадемо паспорти, припиняємо сексуальне приниження, припиняємо падати в обморок по 50 разів на 2 сантиметрах. Не робимо штуки, які людину доводять, дають нам викид емоцій, але в той самий час від того не стає краще. Не блокуємо людині вихід із приміщення. Якщо вона хоче вийти, вона має на це право. Не хочеться випускати, хочеться договорити, як та чайка, знаєте, у вікно з літака голову засовує, що я ще не договорила. Але не можна так робити. Інша людина все одно вільна. І знаєте, за будь-яких обставин кажіть, що я зараз не вивожу, я сердита, або я не в собі, або я бішуся просто. Але ти важливий. Я от пропихчусь і я хочу тебе зрозуміти, бо я тебе люблю. Зараз от прям ненавиджу, але взагалі-то взагалі-то люблю. Ну і вчити проживати конфліктні ситуації потрібно з маличку дітей, бо ці конфлікти з'являються десь навіть з трирічного, дворічного віку між братами і сестрами. І цьому потрібно батькам показувати приклад і вчити. Правда. Ми знаємо, що у психологів є фрази, так би мовити, гачки, що допомагають швидше порозумітися в стосунках. Що це за фраза? Да, що ти мені важливий. Що я маю з тобою поговорити, що я тебе ціную, що я зараз не справляюсь, що ти маєш для мене значення. Мені шкода, що ми не порозумілись. Я хочу з тобою прожити життя, бо я хочу з тобою побути. Треба відпочити, давай поп'ємо води, давай візьмемо брейк 5 хвилин, давай повернемось, ти мені треба, я тебе люблю, пробач мені, давай помиримось. От якісь моменти, вони дуже-дуже важливі. Або просто сказати, оце нас там закубасило, або оце нас закрутило. Ну, пожартуйте трошки, якщо ви можете. Якщо ні, плачте щиро, але не маніпулюйте тим, що відбувається навколо вас. Дякую, Манечка. Дякую за такі щирі емоції. Дійсно, коли ти висловлюєш свої почуття, не звинувачуєш безкінечно, говориш через свої почуття, це шлях до порозуміння. Дякую вам. У мене сьогодні декілька разів було таке відчуття, що ви десь за нашою родиною підглядали. Але це дуже мило. За сотнею родин. Дякую, Анечка. До зустрічі. Обожнюємо вас.